Сьогодні християни східного обряду відзначають третє і завершальне свято різдвяного циклу – Водохреща або Йордан. Цього дня в кожному місті селі освячують воду. Приготування до водохреща починається із вечора. Напередодні на водоймах вирізають ополонку в формі Христа, а господині готують пісну кутю. За християнським обрядом вважається, що від опівночі вода набуває цілющої сили. Тож охочі пірнути в крижану ополонку шикуються вже зі світанку. За цим усім спостерігає мій колега Даніл Снісар. Даніл, вітаю. Розкажи, де цьогоріч будуть окунатися кияни і чи багато людей вже встигли з самого ранку окунутися? Вітаю, Тетяно. Ну, у столиці облаштували 14 майданчиків для купання. На кожному з них чергують медики та рятувальники. Повний перелік цих місць можна знайти на сайті Держслужби з надзвичайних ситуацій у Києві. А зараз ми перебуваємо на Оболонській набережні. Тут ще вдосвіта почали приходити люди, аби окунутися. Більшість з цих людей – любителі, які вже не перший рік окунаються. Сюди приїжджають цілими родинами, кажуть, що таке купання не тільки зцілює, але й тонізує організм і надає сили та бадьорості на цілий рік вперед. Круто, дуже сподобалось, чесно кажучи, ніколи не пропускаємо, кожен рік приїжджаємо. Супер! Просто супер! Я просто перший раз, це, звісно, складно, але от, я всім советую. Вообще, а як змусити взагалі себе зайти у воду вперше? Головне не думати об этом, от просто нужно йти і все, і ныряти. У таких зонах рятувальники та медпункти будуть працювати аж до 9 вечора. Тим паче необхідно нагадати кілька порад від лікарів. Фахівці не радять купатися вагітним та дітям до 6 років. До того ж, в жодному разі не можна вживати алкоголю. А якщо ж вже наважилися все ж таки окунутися, то необхідно це робити повністю з головою, щоб уникнути спазму судин. І варто проводити у воді не більше 20 секунд. Ну, власне, ми продовжуємо слідкувати за тим, як кияни і гості столиці купаються в ополонках. І більш детальніше про святкування водохреща у Києві розповімо вже у наступних випусках новин. А зараз мерщі всі до ополонки. Тетяна. Дякую, обов'язково приєднаємося. Ну, вже після ефіру. Це був наш кореспондент Даніл Снісар.